У Зборівській загальноосвітній школі номер 1 презентували інклюзивну книгу «Королівство рафінованого сміху». Під час заходу школярі спробували слухати фільм, читати книги або хоча б налити води у склянку із закритими очима. Це новий досвід, каже десятикласник Віталій Буховський. Раніше на таких заходах я ніколи не бував, але зараз стало справді дуже цікаво, як живуть незрячі люди, як вони дивляться фільми, як вони живуть повсякденним життям, і дуже сильно сподобалося. Чесно, було дуже цікаво і подивитися фільм, і прийняти участь, зрозуміти, як це все відбувається. Автор книги «Королівство рафінованого сміху», педагог Зборівської школи Роман Росіцький, каже, це фантастично-шпигунський роман для підлітків. Отака трошки антиутопічна історія, але весела, яка закінчується добре. Це історія, яка десь почалася років 2 чи 3 тому, не пам'ятаю. До мене пан Ярослав подзвонив і сказав, ми хочемо вашу книжку з шрифтом Брайля зробити. Скажу, будь ласка. Керівниця ресурсного центру Львівської політехніки Оксана Потимко каже, ідея адаптувати книгу прийшла одразу після прочитання. Нам дуже сподобалася книжка, ми її читали. Ну, читали мої колеги зрячі, звичайно. І для того, щоб незрячі діти і підлітки могли цю книжку прочитати, відповідно, ми її адаптували двоступенево. Тобто ми друкували шрифтом Брайля і озвучили, але дуже специфічно, у ролях. До озвучення книг у ресурсному центрі залучають 30 незрячих дітей, каже Оксана Потимко. Аудіозапис книги можна прослухати, перейшовши за посиланням на QR-коді. Впродовж 6 років озвучує книги та навчає цьому незрячих дітей вокаліст пікардійської терції Ярослав Нудик. Каже, робить це як волонтер. Ми практично єдині в Європі, що ми записуємо аудіокниги в ролях. А ми залучаємо до запису аудіокниг незрячих, тотально незрячих дітей зі всієї України. Я їм читаю, вони запам'ятовують і відтворюють з належними інтонаціями властиво все те. Ну, це дуже важка праця. Один примірник видання для зрячих – це 3 томи тієї ж книги шрифтом Брайля, каже Оксана Потимко. Це 2-е видання тиражем 30 примірників. Собівартість адаптованої книги становить 2,5 тисячі гривень. Малюнки друкують на спеціальному термопапері. Для того, щоб створювати такі видання, залучають спонсорів. Тому незрячі діти отримують такі книги безкоштовно. Усі видання кольорові, каже Ярослав Нудик. Це для того, щоб тотально незрячі діти абсолютно не відрізнялися від зрячих дітей, котрі читають гарні кольорові книжки. Книги, надруковані у ресурсному центрі, читають незрячі діти з усіх регіонів України та за кордоном – у Литві, Австрії та Польщі, каже Оксана Потимко. За її словами, з початком повномасштабної війни інтерес до адаптованих видань в Україні зріс. Все пояснюється дуже просто. Часті повітряні тривоги. Діти сидять, ну і дорослі, так, сидять в укриттях, в бомбосховищах, а там чимось потрібно зайнятися. І ти можеш читати книгу. За минулий рік видали 5 тисяч книжок для незрячих, каже керівниця центру. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.